Парковку біля Тернопільського центрального автовокзалу хочуть прибрати. У патрульній поліції пояснюють, вона ускладнює рух транспорту, зокрема громадського. Водії, які звикли залишати там своє авто, погоджуються, стоянка не надто зручна. Втім, вона розташована біля вокзалу і ринку, і в цьому свої переваги. Біля автовокзалу треба такої парковки, тому що багато машинів, місто маленьке, а припаркуватися нема. Постійно на дорогу, навіть подивіться, зі всіх сторін машинів багато нема де припаркуватися. Тому я ставлю з цього негативно. Хіба, щоб паркуєтеся? Майже кожного тижня. Стою і плата теж невелика, там, наприклад, можна собі за гроші свою машину покласти. Вона незручна. Я скільки разів брав пасажирів на автовокзалі, тут кажуть, понапарковують, неможливо ні проїхати, ні пройти. Так само тут на дорозі. Постають, мало того, що так стоять, ті, що законно якби стоять, то ще мимо них стоять на аварійці. Це зовсім незручно. Якщо не буде, мені буде легше. Водії ж громадського транспорту ще категоричніші. Таку зміну схвалюють. Якщо зупинка, то не парковка. Або якби був порядок, щоб так, як зараз машини стояли, нема питань. А так, як понаставляють, що субота, неділя, вихідні дні, то тут проїхати неможливо. Особливо важко маневрувати поміж припаркованих авто водіям тролейбусів. Поставлять машину, заїжджає тролейбус довгий, він вже її не об'їде. Ще автобусом коротким, ще можна там міліметражі тако проїхати. А довгий тролейбус він вже не проїжджає і робиться пробка. В управлінні патрульної поліції зауважують, забрати парковку – це лише пропозиція, яка може бути розглянута міською радою. Втім, це вже далеко не перша подібна зміна схеми дорожнього руху, яка була втілена в життя з ініціативи полісменів, зокрема і на вулиці Живова. За нашими пропозиціями було демонтовано додаткову смугу для руху маршрутних транспортних засобів. Це зі сторони Орнави в напрямку центрального автовокзалу. Для того, щоб просто-напросто всі водії, які заїжджають на перехрестя, оскільки там була одна смуга в цьому напрямку, вони просто-напросто не встигали завершувати маневр. І це призводило до накопичення транспорту на самому перехресті і заторів. І спонукало водіїв до порушення правил дорожнього руху. Зараз цю смугу просто прибрали, і вони зараз можуть заїжджати в дві смуги. На тій же Живова в напрямку від перехрестя біля Збруча до автовокзалу, зазначають полісмени, біля нового торгівельного центру зробили заїзди для зупинок громадського автотранспорту та кілька парковочних місць.